На Луганщині важкі бої тривають в районі Серебрянського лісництва, Сватового та Криміної. Це давай не трошки швидше, бо кулемет починає у нас у сторону роботи. Окупанти завдали ударів по мирних населених пунктах, зокрема і з авіації. Обстріляли Невське, Макіївку та Білогорівку. Загарбники намагаються тиснути з усіх боків. Вони мали наміри знайти наші слабкі місця поблизу Надії та південніше Новоселівського. Обидва населені пункти розташовані на Сватівщині, але сили оборони зупинили ці спроби ворога. Не спиняють рашистів навіть значні втрати в особовому складі. Росіяни щосили намагаються поповнити втрачені резерви. Російські окупанти проводять насильницьку мобілізацію мешканців тимчасово окупованих територій до лав свого окупаційного війська. Так, зокрема, у Міловому на Луганщині російські загарбники проводять військовий облік громадян. Зокрема, окупанти змушують керівників різних підприємств до 18 серпня 2023 року надавати їм списки чоловіків з 1996 по 2005 роки народження. Не менш гаряче на Донеччині. Одна людина загинула в Єлизаветівці Мар'їнської громади. Двічі обстріляна Курахівська громада. Тривають обстріли Авдіївки. Місто обстрілюється десятки разів на добу. Сотні обстрілів по позиціям навколо міста. На жаль, жодної доби він не відбувається без авіаракетних ударів. Гатять по місту. Місто руйнується з кожним днем все більше і більше. За даними правоохоронців, в Авдіївці й досі залишається близько 2000 людей. Сьогодні строїли свої дом, що купили, і все так розбито, і нічого в мені нету. На старості літа всього лишилося. Поміж зруйнованих рашистами будинків місцеві із жалем згадують, як виглядало рідне місто до приходу руського миру. Чисте, красиве була. Особливо зробили, коли качелі, освітлення. Все це було прекрасно і хорошо. Школи відновили, школи дуже красиві були. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» вкотре евакуює мирне населення з понівеченого міста. І що? Чуть-чуть. Длинний батя. Сколько? 1,90 м? Михайлович, пока лапушка, не поминай лихом. Будь мужественный, как всегда был. Українські військові закликають людей не вірити фейкам росіян, один із яких – про взяття Авдіївки. Фейк, однозначно фейк, жодних позицій не втрачено, все контролюється, жодна тварюка не зайшла в місто і не зайде, я навіть тому не сумніваюся. А другий фейк, який хотів би також розвіяти, багато людей про це питають, що нібито будуть перекривати дорогу на в'їзд в місто. Ну, не будуть нікого не впускати, не випускати, не якісь такі дурні розкази. Це все фейк, це все неправда. На Лисичанському напрямку у Званівці зруйновано 4 будинки, пошкоджено ще 17. По Торецьку окупанти вдарили авіабомбами, поранили 6 людей. Також напередодні під прицільним ворожим вогнем опинився один із районів міста. Поранень зазнали ще 3 людей. Та що, мабуть, більше? Там кровоточить сильно, давай, я думаю, давай. На Бахмутському напрямку на південному фланзі наші війська продовжують наступальні дії. Українські оборонці за одну добу знищили 4 ворожих танки. Також у населеному пункті Урожайне українська авіація вдало відпрацювала авіабомбами, знищивши командні пункти армії РФ. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин.